49-річний водій Шуцинського району здійснював перевезення деревини. Один із місцевих жителів, запідозривши, що деревина може здобута незаконним шляхом, намагався зупинити цей вантажний автомобіль на дорозі. Для цього він перегородив дорогу свідчу верхи на коні. Водій був змушений об'їжджати вершника і з'їхав на польову дорогу. Цей чоловік знову виїхав йому на зустріч і намагався перегородити дорогу. В результаті водій здійснив наїзд на тварину, тварина впала, а водій поїхав собі далі. Стосовно водія були складені адміністративні протоколи за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За частиною 4 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення залишення місця ДТП і за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортом. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України «Незаконна порубка лісу», в рамках якої будуть з'ясовані всі обставини. Водій автомобіля теж написав зустрічну заяву про перешкоджання руху транспортного засобу на дорозі.